Коломийська тероборона отримала дрони від Снятинської громади. Бійці дякують усім за підтримку і цінні подарунки, які зберігають життя військовим на фронті і демонструють роботу пташок. Шановні краяни, від імені командування 77-го батальйону, ми щиро вам вдячні. Разом до перемоги. За півтори місяці вже втретє Снятинська територіальна громада передає дрони для захисників. Цього разу 7 безпілотників відправили для 77-го батальйону тероборони. На це виділили з місцевого бюджету майже 1 мільйон гривень. Дрони вже виконують свої бойові завдання і допомагають бійцям нищити ворогів, ділиться головний сержант 77-го батальйону Михайло Вовк. Ми отримали мавіки, отримали 6 таких звичайних мавіків третіх і отримали довгоочікуваний для нас дрон мавік, який має можливість нічного бачення, нічного спостереження. І ми насправді дуже раді такій події, тому що в умовах сучасної війни, яка зараз у нас відбувається, а і зміни, постійної зміни тактики і стратегії ведення бойових дій нашим ворогом, ця річ дає нам можливість зберегти життя особового складу. Для нашого командування це основне – зберегти життя військовослужбовця. Це наші очі. Завдяки ним ми бачимо ворога. Це наша зброя ураження. Завдяки їй ми можемо наносити вогневе ураження ворога, не використовуючи в безпосередньому ближньому бою особовий склад. Михайло Вовк і побратими дякують кожному мешканцеві Снятинської територіальної громади за підтримку і допомогу. Від імені командування нашого батальйону, від імені всього особового складу ми хочемо подякувати нашим хорошим друзям, громаді Снятина, Снятинській громаді, окремо подякувати голові громади, депутатському корпусу, всім людям, всім жителям громади, всім, хто долучився і зініціював, і завдяки яким це стало можливим. В цей нелегкий час ми знаємо про те, що не кожна громада має військовий ПДФО, може собі дозволити витрачати кошти, але Снятин все-таки вирішив зібратися, як то кажуть, зі всіма своїми силами, адже правильно розставляє пріоритети і розуміє те, що тут воїни, які перебувають на війні, в тому числі жителі громади Снятинщини, наші прикарпатці, потребують допомоги. І ми щиро вдячні за те, що в цей нелегкий час, коли на вулиці війна, ви знаходите в собі сили допомагати. Тому ми ще раз висловлюємо вам щиру подяку, обіцяємо, що вони будуть використані правильно, чітко, що допоможе нам якомога швидше виконати поставлені нам бойові завдання і повернутися додому з перемогою.